проведемо відбір монолітів. Також додатково відберемо ще зразки для проведення експрес-методу. Для цього відбираємо рослини в декількох місцях по діагоналі поля та розморожуємо при температурі плюс 5, плюс 10 градусів Цельсія. На другий день після розморожування добре відмиваємо рослини від ґрунту. Обрізаємо коріння на відстані близько 2-3 см та стебла на рівні відходження листків. Поміщаємо у воду в добре освітлене місце з температурою близько 20 градусів Цельсія. Для сійкості рослин у ємності використовуємо фільтрувальний папір, що забезпечить постійний контакт коріння з водою, а верхній частині – доступ до повітря, та слідкуємо за рівнем води. На третій день відрощування проводимо оцінку результатів. З наших 15 рослин 11, а це 73% рослин, у гарному стані, оскільки відростання листової частини більше 1 см. Три рослини, а це 20%, є ослабленими, оскільки їх відростання становить 2-3 мм за даний період. Та одна рослина загибла, чого становить життєздатність посіву 93%. Отож, на результативність також впливає якість проведення відбору та необхідно уникати їх травмування при транспортуванні. Сьогодні ми продовжуємо рубрику по нашому відбору монолітів. І знову ж таки з Тарасом Олександровичем ми проведемо відбір рослин з даного моноліта. Сьогодні 15-й день з моменту його відбору, тож прийшов час дізнатися його результати. В першу чергу ми викопуємо рослини з даного моноліта та добре промиваємо їх. Для зручності обліку розкладаємо їх на столі та проводимо розрахунок живих, слаборозвинених та загиблих рослин. Отож, провели відбір ми рослин, відмивши їхнє коріння. У нас вийшло 118 рослин з даного моноліта, з яких лише одна рослина є загиблою, що свідчить про 99% виживання даного посіву. Незважаючи на пізній посів, який був проведений у листопаді місяці, і строкати з глибини, життєздатність рослин знаходиться на досить високому рівні. Також близько 20 рослин знаходяться у слабкому розвинутому стані, що складає близько 10%. Є негативним фактором, але 75 рослин вже перебувають у фазі пущення і мають по 2 пагони, що має 64% в сумі. Отож, можна підвести підсумок. В порівнянні з експрес-методом, який має свої переваги, а саме отримання результатів на другий-третій день, але і потребує відповідних технічних засобів і кваліфікованого підходу до самого методу. Звичайний відбір моноліта є трудомістким процесом і потребує 2 неділі для його пророщування, де час є надзвичайно дорогоцінним. Але даний відбір може провести будь-який працівник підприємства і не потребує високої кваліфікації будь-якого робітника. Проводити чи не проводити моноліт – це вибір кожного. Головним чинником, який в даному питанні є, це перестрахуватися і впевнитися в ефективності майбутнього застосування добрив. Адже при застосуванні добрив по мерзлоталому і при відновленні вегетації виявиться, що значна кількість рослин загибла, це надзвичайно негативний фактор, особливо в даний час. Тому, щоб ефективно застосовувати власні добрива і підбирати їх форми та методи їх використання, необхідно все-таки перестрахуватися і проводити відбір монолітів. Який саме метод використовувати, вибирати з власних можливостей. Тож, до нових зустрічей, всього найкращого та гарних врожаїв!